Гарячий сезон салютів в Росії до українських свят триває. Так в російському Кемерово салютують до Дня авіації України. Фейерверк просто безостановочний. Офігеть! Просто взорвався в моменті. Жесть! Там гігантська пожежа на складі піротехніки. За інформацією російського МНС, площа займання 750 квадратних метрів. Горить либо магазин, либо склад з піротехніки. Салют, дим. Щоб хоч якось впоратися із вогнем, на місце пожежі виїхали 30 МНСників і 11 одиниць техніки. Та вибухи продовжують лунати на все місто, а сама будівля складу обвалилася.